Великодній кошик для захисника. Акцію зі збору необхідних для військових речей проводять волонтерки пункту Соловейки. Відправлять посилку воїнам на Донецький напрямок. Приурочений захід до Великодня. Проте у пакунку мають бути не лише святкові смаколики. Це солодощі, це кава, це випічка, це м'ясні вироби вакумовані, таке, що до святкового столу. Це і необхідні від комарів, кліщів, від всяких комах оці спреї різні, це ті самі гігієна, це, ми робили акцент, що це чоловіча гігієна, потім шкарпетки, такі, щоб ми могли такі коробочки до свята зібрати. В принципі, я писала про те, що ми людей не обмежуємо, тому що інколи ми пишемо перелік, а потім згадуємо про те, що можна було, там, хтось приносить, думає, о, а ми про це не подумали. Так само ми людей не обмежуємо, люди що бажають, в принципі, якщо є якісь ідеї і хочуть доповнити той список, тобто ми не обмежуємо списком. Да, ми говорили там і про снеки, ми говорили про фрукти, але фрукти і випічку ми наголошуємо на тому, що просимо приносити десь ближче до першого числа, тобто щоб вона була свіженька на відправку. Буквально сьогодні вже подзвонили нам, сказали про те, що знову ж таки противовірусні, льодяники від кашлю, ці чаї від кашлю, отакі, тобто сезонне, можна так сказати. Робота кипить із виготовлення сіток. Нещодавно Олена Ящук оголосила терміновий збір коштів на тканину. Розповідає, люди відгукнулися оперативно. Наш сюжет про це зібрав понад 13,5 тисяч переглядів. Команда Южницького телебачення дякує за активність в такій важливій для війська справі. Залетів наш ролик дуже гарно і мене це дуже тішить. В першу чергу хочу подякувати і вашій команді, і людям, які долучилися, тому що було зібрано вже на першу частину тканин, тіше вже в Фейсбуці опублікувала, що ми їх отримали, 4 здоровечі ці рулони. Це 14 тисяч, і зараз ми чекаємо наступну партію знову на 4 рулони, це ще 14 тисяч. Тобто майже, наразі на цю другу партію ще не вистачає там буквально 2 тисяч, але якщо так уже глянути, то ми гарну суму зібрали, і я за це дуже вдячна. Але знову прошу про нас не забувати, тому що тканина виплітається дуже-дуже швидко. Виплітається не тільки тканина і основа. В нашу команду доєднуються люди, доєднуються внутрішньо переселені особи. Я дуже завдячна людям, те, що вони знаходять вихід своїм емоціям в правильному руслі. І сьогодні до нас жінка виїхала з окупації, доєдналася до нашої команди. Вона говорить, що так вона шукає для себе якусь віддушину. Збір речей для військових триватиме до 1 травня включно. Задонатити на матеріали для сіток можна за номером картки 5168 7451 14 60 80 75.